Пане Сергію, сьогодні, здається, гарні новини про те, що українське небо тепер суттєво захищеніше, ніж було раніше. Але хочеться запитати в цьому контексті, коли прийде все інше обіцяне? Ви знаєте, коли прийде все інше обіцяне, це залежить від дуже багатьох факторів. По-перше, треба розуміти, що цей комплекс є надзвичайно дороговартісний. І самі розумієте, здійснити закупівлю такого комплексу, але ж за нього хтось має заплатити, це досить серйозне питання, яке потребує пропрацювання. Друге, треба вчити додаткові контингенти нашого персоналу, треба розгортати систему обслуговування, забезпечення. Тому, скажімо так, коли прийде все, що буде обіцяно, ну, протягом як щонайменше 3-6 місяців, можливо, до року. Тому що, наприклад, в тій самій Румунії такий комплекс розгортався, якщо не помиляюся, 3 роки. Ми це робимо значно швидше, але треба проявляти терплячість. Ми отримуємо ці комплекси, тому що про це вже домовлено і здійснюються практичні кроки щодо забезпечення. Таким чином, те, що здавалось колись неможливим, ці системи Patriot, про які ми так багато говорили і навіть сподіватися не могли, десь в якийсь певний період цієї фази російсько-української війни, що, власне, Україна такі отримає, бо не всі навіть країни НАТО мають в своєму арсеналі такого роду техніку. Наскільки ми стали сьогодні сильніші? Ми станемо значно сильнішими, і я би тут хотів звернути увагу на слова саме Юрія Ігната, які ми чекали. Тому що, знаєте, одна справа, коли ми з вами обговорюємо, а інша справа – коментувати вже офіційні повідомлення. Тому так, для нас критично важливо отримати якомога більше таких комплексів, тому що це дозволить нам захистити не на першому етапі, а на наступних етапах імплементації цієї системи не тільки критично важливі об'єкти столиці України або найважливіші об'єкти критичної інфраструктури, наприклад, ті ж самі ядерні об'єкти, але з розвитком кількості і якості цих систем ми можемо вже прикривати і наші кордони, адже зараз для нас стало таке дуже слушне питання і болюче питання використання противником так званих баражуючих бомб, які запускаються з відстані 70 кілометрів, тобто з відстані, на якій ми не можемо дістати противника. А збивати бомбу – це неефективно, це неправильно, це дуже дорого, ну і майже безнадійно. А от збивати літаки, які намагаються запустити такі бомби – це вже справа зовсім інша. Тому це дозволить нам суттєво знизити рівень загрози повітряної і значно звузить, скажімо так, спектр використання різних засобів ураження Російською Федерацією. Тому що, як казав Юрій Ігнат, це і балістичні ракети, це і крилаті ракети, і літаки в тому числі. Тому ці комплекси для нас надзвичайно важливі, але треба проявляти терплячість і розуміння, що це дуже складний процес. Ну, власне, в рамках потенційно близького українського наступу, наскільки для нас важливо зараз, щоб наше небо було закрите, та, в умовах того, що ми готуємось до певних наступальних дій? Ви знаєте, тут питання трошки різного порядку. Я завжди казав, що якщо говорити про захист неба, треба розуміти, що існують, в принципі, дві системи. Система протиповітряної оборони країни, або стратегічна, або стаціонарна, якщо хочете, і система протиповітряного захисту сухопутних військ, тобто тих військ, які ведуть бойові дії. Самі розумієте, вимоги до тих систем є абсолютно різними. Динаміка бойових дій, вона не може бути забезпечена стратегічними або стаціонарними системами. А переміщати такі системи надзвичайно дорого і складно, чесно кажучи. Таким чином ми говоримо про різнопланові абсолютно речі. Але з точки зору того, що противник може наносити удари по наших об'єктах, які знаходяться в тилу, тому що, знаєте, виходячи з їх концепції, вони розглядають транспортні комунікації як важливий елемент логістики щодо постачання зброї і будуть намагатися наносити по ним удари, про що вони неодноразово говорили. Поки не робили, ну, в серйозних масштабах, але хто зна, можливо, вони переключаться з електростанції на якісь транспортні об'єкти. Це пріоритетність, вже би було і нерозумно, чисто і з військової точки зору гатити по енергосистемі. Абсолютно. І таким чином ми говоримо, що для підтримки наших військ потрібні трошки інші системи, які ми так само отримуємо. Але треба розуміти, для найбільшої ефективності, для забезпечення сталого наступу, коли він відбудеться, нам потрібні не тільки системи протиповітряної оборони, а й авіація. Тому що оборонною перемогу не досягти, як ми знаємо, це аксіома. Тому надійно прикрити наше небо допоможуть і ті літаки, які ми отримуємо вже, зокрема ті ж самі Міг-29.
Пане Сергію, ну а скажіть, те, що зараз, не сказати геть повне затишшя, тому що ми бачимо, як окремі регіони все-таки продовжують обстрілюватися ракетними ударами, я маю на увазі, про те, що Росія буде атакувати зараз тили. Чи можна сказати, що зараз оце затишшя таке перед бурею, що вони десь і приберігають трохи ті ракети для того, щоб, коли українські війська підуть у наступ, ну, намагатися атакувати цивільних і ті логістичні шляхи, про які ви говорите? Ну, знаєте, і так, і ні. Тому що об'єктивно, якщо ми говоримо про можливості росіян зараз здійснювати якісь удари, то треба розуміти, що вони не мають такої кількості ракет, яка була до того, і ми про це давно говорили. Але те, що вони накопичують певні запаси для того, щоб наносити і мати можливість наносити удар, в цьому сумніву немає. Чи буде це прив'язано жорстко, наприклад, до подій, пов'язаних з наступальними діями українських військ, сказати дуже складно, так само, як і складно сказати, чи будуть вони прив'язуватися до певних дат, таких як, наприклад, там 1 травня чи 2 травня для Одеси, хто знає, можливо, вони захочуть нанести якийсь там удар помсти, або 9 травня для всіх. Тому ми маємо бути постійно готовими. Противник ще має потенціал, який дозволяє йому наносити такі удари. Йдеться і про ракети «Калібр», і про кінжали, і про різношерстні, як можна так сказати, крилаті ракети. Ну і не забуваємо, що кожний день практично у нас здійснюються удари по регіонам, які знаходяться практично в зоні конфлікту. Йдеться про прикордонні регіони, Чернігівська, Сумська область, йдеться про Харківську область, про Запорізьку, Херсонську, Дніпропетровську область, де противник обстрілює ракетами, керованими або плануючими бомбами буквально кожен день. А оцей військовий потенціал цих їхніх КАБів, якими вони атакують ті міста, які ви називаєте, наскільки він великий? Ви знаєте, якщо говорити про там же різні зброї, тонники жаль, є, та є 500 тонн, є 1,5 тонни, 1,5 тисячі тонн. Ну, 1,5 тисячі тонн – це більш нова бомба, якщо можна так сказати. Їх не так багато, а 500-ок в них, вибачте, дуже і дуже багато. Тому ну, але що, по Бахмуту вони прилітають. Військові розповідають мені, що отакі 1,5 тисячні авіабомби просто руйнують там все, падає на будинок і будинку немає. Коли я казав, що їх небагато, це не значить, що їх немає, і вони виробляються. Росіяни, знаєте, для себе знайшли таку дуже серйозну нішу, таку загрозливу нішу для нас, тому що, як ми вже говорили з вами, з цими бомбами без ураження літаків дуже складно робити проти, ну, збивати їх, складно з ними працювати, тому вони використовуються і для нанесення ударів по наших оборонних позиціях з невеликою, власне, ефективністю, але треба розуміти, що такі удари по Бахмуту, зокрема, наносяться для того, щоб знищити навіть потенційну можливість розміщення якихось оборонних позицій в тому чи іншому пункті міста. А по наших населених пунктах вони наносяться виключно з метою терористичних ударів, тому що сенсу застосовувати їх проти регулярних військ немає абсолютно. Давайте поговоримо далі про наступний саміт у форматі «Рамштайн». 21 квітня під час чергової зустрічі західних союзників у форматі «Рамштайн» Україна проситиме про термінове постачання зенітно-ракетних комплексів, оскільки нестача таких систем може дозволити Росії розпочати широкомасштабні бомбардування. Йдеться про некеровані боєприпаси, що скидають з літаків. Про це пише Financial Times з посиланням на трьох посадовців. Один із них сказав наступне, цитую, «Протиповітряна оборона ближнього радіуса дії – тема, яку українці порушують все частіше. Якщо вони використають усі ці засоби, це відкриє простір для військово-повітряних сил РФ. Попередні зустрічі були присвячені потребам України в західних бойових танках, винищувачах і артилерійських боєприпасах». Ну, і, власне, треба розуміти тут, пане Сергію, що цей саміт, який відбудеться, цей «Рамштайн», очевидно, він буде крайній напередодні наступу українських збройних сил. І я запитую і вчора, і сьогодні у військових експертів про те, чи може він відзначитись чимось тим, що нам зараз дуже необхідно, чого нам вкрай не вистачає перед тими планами, які перед нами стоять. Чи це буде все-таки якийсь технічний такий саміт, бо вже очевидно все, що нам треба було, могли дати до? Ви знаєте, пані Марино, ви вже відповіли на своє питання. З огляду на те, що ми з вами припускаємо, що цей саміт буде крайнім самітом перед можливим початком можливого українського наступу, інформації про цей саміт ми отримаємо дуже-дуже мало.
Тому що, самі розумієте, любе слово, сказане на цьому саміті, може бути використано проти нас, якщо можна так сказати. Тому люба, знаєте, незначна деталь, яка просочиться у невідфільтрована деталь, яка просочиться в засоби масової інформації, у відкриті джерела, вона може зіграти дуже неприємну роль або шутку з нашими майбутніми діями. Тому я би сказав так, що на сьогоднішній день ми чітко знаємо задачі, які нам необхідно виконати, які треба закрити. І тому я б волів говорити про цей саміт як більш такий технічний саміт, який, знаєте, зробить певні підсумки і підведе риску під тим, що ми вже запросили. При тому, всі розуміють прекрасно, що одним наступом справа визволення України не обійдеться. Будуть розглядатися питання щодо забезпечення подальших наступальних операцій Збройних сил України, не обов'язково в цьому році. Це дуже важливо, пане Сергію, знаєте, тому що мені так видається, що багато хто в нашій країні думає, що цей наступ українських збройних сил, фактично, це такі передумови української перемоги. Воно, звісно, так, але це не означає завершення війни. Тобто не означає, що після цього наступу все війна закінчиться. Та? І тут треба, очевидно, правильно дуже розставляти акценти про те, що це, як казав президент, найважча наша вершина і попереду ще багато роботи. Абсолютно правильно. Я сказав би більше, ми розуміємо, що давайте будемо об'єктивні. Україна не має таких ресурсів для того, щоб здійснити переможний марш до Москви. І навіть якщо ми виб'ємо противника за межі нашої території, навіть якщо ми вийдемо на межі, на кордони 91-го року, хто знає, як противник буде себе вести. Чи не будуть продовжуватися ракетні удари? Чи не будуть продовжуватися спроби атакувати нашу територію? Тобто, знаєте, якщо так простими словами, як я сказав своїм ізраїльським друзям, скоріш за все, Україна буде жити в форматі Великого Ізраїлю ще доволі тривалий час, до тих пір, поки не зміниться, як то кажуть, суттєвий зміст того суб'єкта міжнародного права, з яким ми межуємо на Сході і на Північному Сході. Тому це не на місяці, це, можливо, на роки. Водночас генерал Буданов сказав про те, що росіяни вже остаточно програли цю зимово-весняну кампанію, якщо так її можна назвати, вона їм не вдалася, і зараз вони активно переходять до оборонної операції, якщо можна так сказати. Наскільки серйозно вони підготувалися до цієї оборони? Тому що, фактично, планів Залужного ясно, що вони не знають, як і ніхто окрім нього. Але ми так бачимо, що по всіх, фактично, відтинках фронту вони активно готуються. Ви знаєте, це дуже складне питання. І ось чому. Тому що якщо ми розглядаємо російську оборону з основ канонів оперативного мистецтва середини минулого століття, на яке спираються, власне, російські плановики або оператори, як ми їх називаємо, то, звісно, що я б сказав так, що підготовка до цієї оборони, підготовку не можна назвати задовільно, тому що в них дуже сильна диспропорція у військах, які зосереджені на лінії фронту. Вони мають дуже серйозне угрупування на Сході і відносно слабке угрупування за чисельністю на Півдні, що не може свідчити про те, що вони конкретно підготовлені до такої стратегічної оборони на кожному відтинку фронту. І наскільки вони готові? Зараз вони намагаються прискорити максимально темпи створення оборонних позицій, створення мінних полів, інших інженерних загороджень на південному напрямку. Вони мають досить серйозний потенціал на Сході, що дозволяє їм укріплюватися там. Але сказати, що вони абсолютно підготовлені до такої стабільної оборони, на сьогоднішній день не можна, виходячи з абсолютно об'єктивних параметрів, такі як кількість особового складу, щільність особового складу, кількість і якість, можна сказати, озброєння бойової техніки, можливості систем управління, тобто те, по чому ми постійно працюємо. Якщо говорити про наступ, знаєте, можливо, щоб заспокоїти наших шановних глядачів, ми можемо сказати, що цей наступ ведеться вже. Адже достатньо прочитати щоденне зведення Генерального штабу, і ми побачимо, скільки ударів наносить наша авіація, скільки ударів наносять наші вогневі засоби. І це вже є елементи наступу. Тобто, фактично, цей наступ вже почався, він триває, просто він знаходиться ще в такій фазі, коли ми не бачимо географічних змін на лінії фронту.
Пане Сергію, ну і ще одне. Як вам зараз видається, які основні причини того, що росіянам не вдалася ця зимово-весняна кампанія? Плани у них були великі, вони там планували вийти і на адмінмежі Донецької, Луганської областей, і Бахмут взяти, що не здається. Та, важкі бої, так, і вони вже глибоко всередині міста, але все-таки вони не можуть сказати, що Бахмут повністю їхній. Що їм не вдалося? Де були прорахунки найголовніші? Ви знаєте, вони зробили стратегічні прорахунки, і про них говорити треба не одну хвилину, а десь годину або дві, тому що ці стратегічні прорахунки пов'язані з глобальними, скажімо так, зрушеннями, починаючи від системи мобілізаційного розгортання, від системи стратегічних резервів, які мали бути створені для такої війни, яку Росія не очікувала отримати, від можливостей російської економіки щодо відновлення втрат озброєння і створення додаткових запасів боєприпасів. Ми знаємо, що вони, попри відчайдушні спроби, не можуть наростити в геометричній прогресії випуск ракет і інших видів озброєння. Йдеться і про відсталість військового мислення, відсталість у розвідці, тому що вони буквально на порядок відстають від нас у веденні розвідки. Йдеться про жорстко вертикальну систему управління російської армії, неякісне і неефективне використання всіх наявних ресурсів, і завищені очікування. Тобто, коли вони створюють угрупування військ, є певні параметри, прописані ще в книжці 82-го року, по якій ми працювали свого часу. І ці параметри вимагають певні стандарти, тобто певну кількість і якість військ. Вони цього досягти не змогли, плюс поставлені політичні завдання ніяк не пов'язувалися з можливостями, реальними можливостями, як російської економіки, так і російських збройних сил. Я вже мовчу про якість особового складу, хоча і не можна їх недооцінювати, їх багато, вони тренуються, вони мають певну підготовку. Але ця кампанія була заздалегідь програна, що підтверджує мої слова, що Росія програла цю війну ще 2 березня 2022 року. Сподіваємось, це все закінчиться, в принципі, великою українською перемогою, і Росія більше ніколи не сунеться на нашу територію. Спасибі величезне, пане Сергію, що доєдналися. Сергій Грабський, військовий експерт, учасник миротворчих місій, полковник запасу, був в етері «Апостроф ТВ».